Неможливо не відмітити, що лісове господарство для економіки держави і для навколишнього середовища відіграє чималу роль. Люди, які своєю працею і турботою сприяють його збереженню та примноженню, заслуговують окремої шани. Тож традиційно кожну третю неділю вересня відзначають свято День працівника лісу. Цьогоріч свято припало на 20 вересня. Привітати та розділити з лісниками професійне свято завітали й очільники району. В першу чергу хочу подякувати всім тим, хто дбає про ліс, дбає про наше довкілля. Працівники лісового господарства несуть надзвичайно важливу і соціальну місію, адже саме вони дбають про те, аби зберегти наш лісовий фонд. Що стосується Виноградівського держлісгоспу, то можу відзначити, що це чи не найкраще державне підприємство у нас на Виноградівщині, які завжди активно долучаються до всіх заходів, до всього, що відбувається у нас у районі. Традиційно весь колектив збирається відзначити офіційно, а потім урочисто це свято. Команда від рідного Закарпаття прийшла сюди привітати лісників з їхнім професійним святом. Гучні музики, щедрий стіл, спів та веселощі – це не все, що чекало на працівників лісгоспу. Не обійшлось і без урочистої частини, де керівники району вітали всіх зі святом, а найкращих працівників за сумлінну працю та вагомий внесок у розвиток лісового господарства району відзначили грамотами. Звичайно, яке свято без нагород, без подарунків, тому з вашого дозволу грамоту Виноградівської районної ради за професійне самовіддане виконання посадових обов'язків, рідну і сумлінну працю в лісовому господарстві. Варто пам'ятати, що ліс – це наші легені. І хоча вони в надійних руках лісників, проте за його збереження відповідаємо вперш за все ми.